У Франції перекинувся автобус популярного бюджетного перевізника «Флікбус». Він прямував із Парижа у Лондон, коли в департаменті Сома на північ України водій на мокрому асфальті не впорався з кермуванням. На повороті автобус злетів із дороги, врізався в загорожу та перекинувся. Постраждали 33 людини, серед них громадяни ЄС, США, Австралії та Росії. Українців серед постраждалих немає. У більшості легкі травми, четверо в тяжкому стані, загиблих немає.